Вітаю глядачі, телеканалу М-студіо. в ефірі програма громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні. Роман Тарабій, депутат Мукачівської районної ради, і будемо з ним говорити сьогодні про діяльність цієї ж самої ради. Доброго дня. Добрий день, Вітаю Добре. вас, добрий день, шановні глядачі. І перше питання в мене до вас. От сьогодні, 23 лютого, відбулося засідання погоджувальної ради. Розкажіть, будь ласка, що обговорювали, які нагальні питання піднімалися? На дійсно відбулося таке засідання і дійсно піднімалися питання дуже важливі для громадян. Тобто, в першу чергу, це виплата належної заробітної плати уже на території новоствореного Мукачівського району. Так сталося, що процес децентралізації пройшов не дуже легко і утворилося по певних причинах в різних районах. Утворилися борги із заробітної плати, які Можна вирішити шляхом голосування у районній раді, тобто розподілити залишок коштів в бюджеті, який залишив утворився на 1 січня 2021 року, і відповідно погасити ці борги і ну оправдати довіру своїх виборців. Питання розглядалося, Треба висвітлити трішки в історії, як вони виникали. Якщо ви пам'ятаєте, вже була спроба скликати пленарне засідання. Чергове це 9 лютого частина депутатів написала таке звернення, призначила засідання на 11 лютого і вже була попередня погоджувальна рада 10 лютого. З своєї сторони я брав участь, долучився до роботи цієї ради і навіть трошки зрадів ініціативі цих депутатів, тому що дійсно були питання, потрібно було зробити зміни до бюджету. І як я думав, в першу чергу забезпечити заробітними платами тих людей, які вже декотрі по декілька місяців їх не отримують. Почали ми розглядати на погоджувальній раді що це за зміни до бюджету, і виявляється, що на порядку денному фактично лежало тільки одне важливе для них питання це виділення коштів на утримання апарату Мукачівської районної ради. Якщо озвучити суму, це 8 мільйонів 600 тисяч гривень, не погашаючи борги по заробітних платах тих працівників від освіти. Культури територіальних центрів на, всь... на території всього району питання: давайте ми виділимо апарату районної ради майже 9 мільйонів гривень, і далі спокійно будемо жити з цими боргами. Тому я категорично виступив, що питання. А... Оплати, звісно, оплатити належну заробітну плату апаратура і ради за те, що люди проробили це потрібно, це важливо, це не обговорюється. Але ж не можна обійти увагою питання той вже просроченої заробітної плати, яка вже виникла на території всього району. Це 3 мільйони 600 тисяч на території Воловецької колишнього району. Біля двох мільйонів 200 тисяч вже на території колишнього Свалявського району. І зараз готується, готується рішення. Там є районний центр дитячої юнацької творчості. Також треба буде погасити борги на території колишнього меншого Мукачівського району. Тому на тій погоджувальній раді ми. Взяли паузу до вивчення питання, ініціювали питання, щоб було розглянуто на сесії і боргів, оцих, які я раніше назвав, тому що в першу чергу ми маємо, щоб це не виглядало, і що би нам сказали виборці, якщо би ми собі виділили фактично гроші на отримання свого апарату, а їхні інтереси ну, взагалі не брали до уваги. Тому це було категоричне питання, що розглядати питання. На виплату заробітної плати районній раді і апарату буде розглядатися тільки якщо ми розглядаємо питання всіх боргів на території району. Тому Ну, тоді ми взяли паузу. Фактично, після того нами вже, вже нами було ініційовано засідання. Ми, було засідання президії. На президії ми ініціювали е, знову продовження плен... сесії, нове пленарне засідання, е, тому що вже і Воловецький район, і Сволявський район, і вже Мукачівський район, наскільки я знаю, сьогодні вже готові подавати, знайшли механізм, яким чином можна профінансувати цю заборгованість заробітних плат. Залишок, ну, Вільний залишок, які утворюються на території району, но створено це десь 25 мільйонів гривень. Із них 3 мільйони 600 тисяч гривень це перерахується з залишку колишнього свалявського району, 4,5 мільйони колишнього Воловецького району. За рахунок цих коштів можна зняти питання із невиплати заробітних плат і в принципі оправдати довіру громадян. Чи от є якісь конкретні дати, коли людям можна очікувати вже цих зарплат? І за який період взагалі заборгованість вона збралася? Заборгованість зв'язку. Я кажу, ну я більше володію ситуацією по Сволявському району. Це за період січень і частинку лютого, тому що фактично районного бюджету вже не було поступлень не було, але працівники, наприклад, територіального центру продовжували виконувати свої функції, доглядати за пристарілими, за немічними і в самому центрі, і по території району. Тому що станом навіть на 29 січня тільки в лютому, здається, громади утворили спільний територіальний центр. Але фактично працівники виконували свої обов'язки, виконували їх якісно і доброчесно, тому вони мають отримати заробітну плату. І один із механізмів, ну найлегший, і я думаю, що депутати його підтримають, це виділення коштів із вільного залишку утвореного. Угу. А вже днями має відбутися буквально четвер сесія районної ради. Які ще питання там будуть стояти. Як думаєте, як воно пройде, знаючи досвід попередніх проведень? Дивіться, є трошки одне питання, яке все-таки вимагає дискусій, наприклад, на тій погоджуванні раді і на цій. Мною було запропоновано виділити кошти на. Розрахунок заробітної плати на виплату заробітної плати апарату районної ради за фактично відпрацьовані дні. -дні. Січень-лютий, ну, можливо, березень. Чому так? На мою думку, нас обирали для того, щоб ми використовували ті кошти, які накопичувалися за рахунок податків наших громадян, наших виборців, для того, щоб ми їх використовували ефективно. Фактично зараз районна рада треба признатися, вона фактично втрачає всі свої функції. І е, всі функції, ці передані в територіальні громади, е, пішло це на навантаж, знялося навантаження. Менше функцій е, апарат районної ради. Він має бути е, на мою думку менший. Е, я спілкувався з експертами. Говорять, що більше семи не не варто утримувати людей в апараті, тому що по перше в них немає функцій, по-друге, на них не буде ресурсів для їх оплати заробітної плати. Тому була пропозиція за фактично відпрацьовані дні розрахувати, а потім спокійно брати консультації, пропозиції і дивитися, яким чином можна зменшити структуру до її оптимально ефективного розміру. Зараз в нас в країні пандемія, у нас в країні зв'язана з нею економічна криза, у нас на сході війна із агресором. І просто так віддавати 9 мільйонів гривень податків, я думаю, що ми ну, не маємо права. Це питання потрібно вивчити. Так, да, борги закриті. Лютий ще березень, да, дійсно рада, рада ще має функції. Перше, вона повинна передати майно, що ми зробили на минулій сесії. Все своє майно. Тобто зараз рада не має майна, яким управляє фактично, крім адмінбудівлі, має комунальних підприємств в управлінні, не розподіляє бюджетні кошти, не приймає участь у розподілі. Їх не, не вистачає навіть на своє утримання. Зараз до кінця березня буде проведено реорганізація Свалявської Воловецької районних рад, тобто, фактично, вже не буде потреби там якісь приймати там, робити передавальні акти, приймати майно, обладнання і так далі. Тобто, і ну, одна наші функція це розподіл цих вільних залишків. Після того, ну, функції ради стають ну, практично. Нульовими навіть зараз я знаю в Мінрегіоні йдуть консультації просто які функції ради можна виконати для того, щоб вона діяла ефективно? Але знову ж це ну не 9 мільйонів наших з вами грошей. Угу. От ви говорили про, про про пропозицію, яка була винесена вами стосовно зарплат. Чи підтримали її ваші колеги, депутати? Чи були однодумці? Чи все ж таки були якісь розбіжності? Чи ця от пропозиція підтримку в подальшому, на вашу думку? Ну, частина депутатів, так як і на першій погоджувальній раді, настає на тому, щоб ми маємо забезпечити зарплатами разом із всіми можливими преміями, всіми можливими надбавками доплатами. Обов'язково маємо забезпечити апарат районної ради, і тільки після того вони готові голосувати за заборгованість заробітних плат тих самих технічних працівників, і інших звичайних людей району. Тому я маю надію, що колеги депутати все таки прислухаються до моєї пропозиції і ми знайдемо консенсус у четвер десятого угу. лютого, в 10-й годині 25 -го лютого. люто. Угу. Чи гальмується на вашу думку? От робота районної ради? Якщо так, то які причини знаємо що також Мукачівська районна рада вона ледь не остання в Україні, яка якось запрацювала. Ну, запрацювати да могли, бо знову ж ми пішли на зустріч всі на всі можливі зустрічі, скажімо так, на всі зняли всі політичні амбіції тільки для того, щоб забезпечити функціонування району. Тобто, на минулій сесії там передали пленарному засіданню, передали майно і установи у підпорядкованість територіальних громад. Чому рада неефективна? Тому що так і не сформована більшість. Частина депутатів ніяк не хоче йти на зустріч і просто конструктивно вирішувати всі такі питання. Теж саме по апарату районної ради. В першу чергу це потрібно, наприклад, дочекатися, щоб вирішувати такі важливі рішення, як забезпечення виділення 9 мільйонів на отримання цього апарату. Це потрібно дочекатися, коли буде сформована більшість, і все таки рада зможе обрати голову, який фактично і буде нести відповідальність за фінансово-господарську діяльність. Тобто розглядатиме, яких працівників ефективні, а яких можна преміювати, яких ні. Яка має бути оптимальна давати на погодження оптимальну структуру для того, щоб дійсно люди були зайняті і не витрачалися просто громадські кошти, ну, можна сказати, на вітер. Тому неефективність ради якраз зв'язана з тим, що ніяк от, частина депутатів не може е... піти один одному на поступки і сформувати. Цю більшість, але ну, моя особиста позиція, позиція там партії, фракції, часи зараз змінилися, і е, країна змінилася, до влади прийшли дійсно чесні люди, і потрібно все-таки конструктивно, чесно вирішувати всі питання і в тому числі економно витрачати кошти громадян. Угу. Крім от, зарплат, питання, яке є найактуальнішим, напевно, в районі, які ще є проблеми. Ну, інші, інші вони будуть виникати більше, коли буде сформована більшість. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас є 25 мільйонів оцього вільного залишку, ну там 9 мільйонів хай буде вже, я так образно погоджуся, буде витрачено на утримання районної ради, 2 мільйони буде. На погашення в Свалявському районі 3,5 мільйони. На погашення у Воловецькому районі, то фактично у нас залишається біля 10 мільйонів вільного залишку, який можна буде при більшості ефективно використати, тобто розробити якісь програми для покращення якогось матеріально-технічного забезпечення. Чи, чи шкіл, чи доріг, чи взяти участь у деяких грантових проєктах, чи взяти участь у там співфінансуванні у Державного фонду регіонального розвитку. Ці всі проекти вони вимагають забезпечення 10% від своєї вартості. Тобто, якщо з ДФРР кошти надходять, наприклад, 10 мільйонів, то фактично вимагається, щоб з місцевого бюджету, певного місцевого бюджету, було виділено 1 мільйон. Фактично, ці 10 мільйонів, ну, в мене така особиста ідея: ці 10 мільйонів, які залишаються. Цю на цвільну залишку можна із плечем у 10 разів використати, і фактично зробити користь для району на 100 мільйонів. Можливо, я ж так дуже красочно, дуже красиво все описую, але хотіло б щоб і надалі ми знайшли вже ці більшістю і все-таки змогли оправдати довіру громадян і скажімо так, зробити в цьому районі от, щось корисне. Ну, Інші питання, там вже вони процедурні, це утворення президії, комісії і, і так далі. Тому громадянам думаю, це не цікаво. Найважливіше зараз це погасити заборону по заробітних плат, закінчити реорганізацію і воловецької районних рад. Прослідкувати, щоб все майно було передано так згідно рішень сесії до територіальних громад. Ну і фактично, так як і задумано, децентралізацію передати всі владні повноваження тим господарям, які ну за яких проголосували люди, яким довірили управляти своїми територіальними громадами. Що мене питання до вас. Буквально вчора з'явилася інформація на деяких закарпатських інтернет-ресурсах, де звучало ваше ім'я, що ця новина, от вона, в принципі, може якось змінити думку споплюшти думку про вас. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, на деяких сайтах, які ну, всі знають, кому вони належать, через мою позицію, таку принципову, і через те, що я не дозволяю просто так розподіляти бюджет. Ну, Скажімо так, з'явилися заказні статті, які розповідають, що деякі я там рішення приймав неправильно, і відповідно до того, там оця заборгованість, наприклад, виникла по територіальному центру. Фактично виходить, що в нас процес децентралізації почався, ну, завершення децентралізації, реорганізація районних рад і районних адміністрацій, можна. Почати із зако прийняття закону 10.09, який був прийнятий 17 листопада 2020 року. Тобто цей закон вже описав механізми, як саме будуть реорганізовуватися райради, і, і також районні державні адміністрації. Тобто, хто буде правонаступником, звідки вони будуть фінансуватися. Там внеслися зміни в бюджетний кодекс, що з 1 січня вже районні ради фактично. Не будуть розпоряджатися коштами, і все, що знаходиться на територіях громад, буде фінансуватися самими цими територіальними громадами. Тільки тоді стало зрозумілим, і з'явилася правова підстава для ліквідації певних юридичних осіб, які, якими керувала адміністрація. І фактично цей закон зобов'язував кабінет міністрів на протязі місяця вже розпочати сам процес реорганізації. Стало зрозуміло, що до нового року фактично ресурсів після нового року на утримання цих установ не буде, і виникла потреба їх ліквідувати. Тобто, ліквідовуючись раніше, це було на мою думку, прийняти рішення про ліквідацію. На мою думку неправильне і неправове, тому що Наприклад, той же самий територіальний центр, по якому виникла найбільша заборгованість, ще до останніх днів надавав послуги пристарілим і немічним. Територіальний центр ні в одній з територіальних громад на території району не було утворено. Тобто, фактично, ліквідувавши ці установи до 1 січня, люди би припинили в них працювати, і пристарілі би не змогли отримати свої послуги. Це би було ну. Дуже погано, і на таке ми піти не могли. На момент навіть в листопад, на момент оцього прийняття рішення про ліквідацію, була попередня усна домовленість, десь збирали ми. Наради із територіальними громадами, От, скільки вам передаються ресурси, всі податки вже переходять у ваше підпорядкування, ви зобов'язані надавати послуги соціальні не менші, ніж були до того в району. Тобто утримати той же територіальний центр. Однак до того часу, навіть мені здається, тільки в лютому у ними було якесь прийнято рішення спільне про утворення цього територіального центру. Тому Люди фактично працювали, надавали послуги, і вони мали бути ну, мають бути розраховані. Угу. Е, наостанок, чи повернемося до сесії, які у вас взагалі очікування, сподівання? От які е, що думаєте, як воно буде далі? Ну наскільки мені відомо, зараз ще проходять консультації ну, в таких формах кожен в себе фракції, тому що на у нас на погоджувальній раді були представлені тільки якби голови фракцій, які потім будуть утворені в районній раді. Йдуть консультації з фракціями, і, можливо, здається, ну я б хотів так, щоб все якесь компромісне рішення. От воно до четверга було прийнято, і що всі пішли на зустріч, тому що саме громадяни від того не мають страждати, що от, тут нема домовленості, нема компромісних рішень. Ми як партія готові йти на компроміси, але це мають бути ефективні рішення, і це не має бути надмірне використання бюджетних коштів. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої програми ефективної та злагодженої роботи в районі. Бажаю нашим глядачам Нагадаю, сьогодні в гостях був Роман Тарабій, депутат Мукачівської районної ради і від фракції Слуга народу. Прощайся з вами. Побачимось на цьому ж телеканалі.